Вчора відбувся конкурс «Міс Україна-2018». Серед 25 конкурсанток зіркові члени журі обрали одну – киянку Вероніку Дідусенко. Дівчина представлятиме Україну на міжнародному конкурсі «Міс світ», який пройде на китайському острові Хайнань 8 грудня цього року. Відомо, що переможниця – математик за фахом і паралельно будує кар'єру моделі у Парижі та Мілані. Вітаємо Вероніку і обіцяємо показати ще більше подробиць конкурсу у нашому ексклюзивному сюжеті вже в понеділок.